Дніпрі презентували фотопроект «Промка», присвячений українським героям Завдіївської промзони, однієї з найгарячіших точок Донеччини. Серію чорно-білих фотографій та полароїдних знімків представив автор проекту воєнний кореспондент Олесь Кромпляс. Фотороботи зроблені впродовж жовтня-листопада минулого року та зображують хлопців, які саме зараз захищають мирне населення Авдіївки. Це проект присвячений тим захисникам, які захищають цю частину фронту, цю найгарячішу останнім часом точку зони АТО. Цей проект я готував дуже довго. Це все знімалося протягом кінця 2016 року, тобто на фотографіях якраз ті самі хлопці, які зараз стоять в Авдіївці. Це 72-га бригада і частково є фотографії 166-го навчального центру ВДВ, якого пізніше 72-га бригада замінила. Для експозиції було роздруковано два комплекти фотографій. Окрім нашого міста, виставка вже побувала в Києві, Цюріху та Женеві. Наразі ж другий комплект фоторобіт проекту представлено в Мюнхені. Крім того, частиною експозиції є металеві скульптури, пронизані дірками від справжніх куль. Ми змогли роздрукувати два комплекти. Один був презентований в Києві, і зараз він відбувається презентація по всій Європі. Це дірки від справжніх куль. От, щоб вони змогли їх отак от пощупати і зрозуміти, а що було б, якби це все потрапило в їх автомобіль, чи не дай Бог в їх дитину, чи не дай Бог там в їх сусіда чи будинок. Мета проекту – нагадати людству, що війна триває, та вшанувати бійців, котрі стоять не тільки на захисті промзони Авдіївки, але й всього східного кордону України та Європейського Союзу. Головна мета виставки в Європі – показати, що ці хлопці – це є не просто бійці, які захищають нас і як для них беруть участь в якомусь там конфлікті. А це ті люди, які боронять східний кордон їх Європейського Союзу, боронять їх європейські цінності і взагалі їх уклад життя. Від цього того поганого, чого, на жаль, інколи стається в формі терактів. Впродовж тижня виставка триватиме поблизу обласної державної адміністрації. Згодом же фотопроект переміститься всередину будівлі, де й проходитиме до кінця квітня. Світлина й надалі продовжить свої мандри Європою. Експозицію буде представлено в Польщі, Чехії та Великобританії. Он розбит на дві частини. Першу ми відкриваємо в спейс-халі, тому що нам потрібна була чорна стіна, да, чорно-біла фотографія, щоб підчеркнути іменно цвіт. Після цього, через неділю, виставка переїжджає в Холода, де вже буде більш, скажімо так, длительний період експозиції. Ми зможемо насладитися как бы, вже абсолютно всіми картинами, які є. Об'єктив, 27 канал. Писанкарство – явище міжнародне. В Івано-Франківському медуніверситеті цьому ремеслу навчалися студенти з 6 країн світу. Традиційні українські орнаменти виводять старанно, хоча екскурс у символіку візерунків ще не пройшли. Я не знаю, чи це, але це гарне. Айк приїхав зі Сполучених Штатів Америки. Писанкарство освоює вперше. Результатами своєї роботи не надто задоволений. Втім, визнає, це вельми цікаво. Малювати це дуже важко. Я не добре малював. Це дуже цікаво. Я люблю. Шерван – мусульманин з Курдистану. Вже бачив тутешні різдвяні традиції. Втім, на Великдень в Івано-Франківську залишається вперше. Чула, але не знав, як малювати, як починається. Я не знав. Вперше за писачок беруться і деякі українські студенти. Ірина створює двокольорну писанку-зірку. Важко звикнути. Ну, вперше писачком користуєшся і трошки так незвично. Але, в принципі, не дуже важко. Майстер-класи для іноземців напередодні Великодня тут проводять вже 8-й рік поспіль. І незалежно від національності, віросповідання та кольору шкіри, спостерігаються певні тенденції щодо вибору візерунків серед чоловіків та жінок. Хлопці, в них завжди рука тягнеться до дубового листя, до чоловічої енергії, мужності. І я думаю, що як в нас в Україні є цей символ, так само і в них є цей символ. Тобто деякі символи, вони якось споріднені, тому що дуб має міцність, як і для українців, він є і мужністю для іноземців. А для жінок, звичайно, що калина, якщо це її дівчина, дівоча краса, квіти, це є своєрідний такий символ життя.
Не лише навчилися писанкарству, а отримали документальне підтвердження. По завершенні майстер-класу його учасникам вручили відповідні сертифікати. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Организаторы экспозиции работ Георгия Исаева подчеркивают, это не просто выставка, это большое событие, которого ждали многие почитатели творчества одесского мэтра фотографии. Уже несколько лет маэстро лишен возможности фотографировать, поэтому выставка «Остатки роскоши. Люди, годы, коты» – своеобразное эхо предыдущего времени. Сама выставка, она полностью соответствует названию. Это объяснение в любви. К остаткам этого города, моей молодости, к моим друзьям, тем людям, которые шли со мной по жизни и идут до сих пор. Вот, я их люблю. И, конечно, но главная любовь – это все-таки фотография как таковая. В экспозицию вошли снимки разных лет, принадлежащие как черно-белой эпохе пленочной фотографии, так и пришедшей ей на смену эпохе цветного цифрового фото. И те, и другие – способ видения автора, передача настроения, состояния и палитры времени. Они совершенно разные. Тут есть снимки 70-х годов, 80-х, 2000-х. Здесь всего понемножку. Я там сделал серию натюрморты с металлом, они там все. Потом театральная серия и серия «Исход». Это то время, когда нас покидали наши лучшие люди. Гордость города, мои друзья. Вот. Ну, сейчас они далеко. Им, слава Богу, им хорошо. Гораздо лучше, чем нам. Объяснение в любви. Такое название мэтр дал своим работам не случайно. Любви здесь и вправду много. Ну, собственно, да, любая выставка фотографа, живущего в Одессе, любого практически, это признание в любви к этому городу, который трудно, наверное, не любить. Много в этих кадрах и юмора, и отчаяния от горького понимания самой сути бытия. Вся эта гамма чувств передается и зрителю. С большим восхищением и уважением о мэтре говорят его друзья и коллеги. Жора, ну, был, наверное, тем человеком, который меня, вот, можно сказать, ввел в мир фотографии, и вот, очень важно, как бы в самом начале направил в правильную сторону. Вот. Дал почувствовать, что такое настоящая фотография, ну, благодаря своим работам. Период цифровой фотографии как-то болезненно у Жоры пошел. Он просто очень долго не мог признать замену пленки чему бы то ни было другим. Поэтому все-таки самый лучший период – это 80-е, 70-е, 80-е, 90-е. Вот. Ну, мне так кажется, самый плодотворный, самый классный. То есть там действительно такое творчество с большой буквы «Т». Всего на выставке мэтр представил 60 своих работ. Познакомиться с ними можно в выставочном зале «Дома с ангелом». Экспозиция будет представлена до конца апреля. У свої 21 Сашко став воїном, боронив Україну на сході від ворожої навали. За позивний на фронті йому стали його громадянство та національність – білорус. Боронячи українську державу, хлопець втратив батьківщину. На мене в Білорусі відкрите кримінальне провадження, що я зниклий безвісті. В Білорусі взагалі заїхати не можу, тому що чомусь по нашим законам білоруським це карається сроком або розстрілом. Тому я стараюсь тут добитися громадянства якогось, отримати якісь документи офіційні. Але надання статусу учасника бойових дій добровольцям і досі не врегульоване на законодавчому рівні. А фронтові спогади до справи не підшиєш. А значить, ні пільг, ні громадянства. З усмішкою вспоминаю, але перший день, коли я приїхав, мене забрали на передову, наконець-то. Я вже туди попав, бо я дуже довго хотів. Мене поставили на позицію в 3 години ночі. Позиція була, там один мав стояти, от, і виходить, через, як зараз пам'ятаю, через 11 хвилин почався обстріл зразу. 120 міни летіли, били вони дуже близько, от тоді я трошки потерявся, я не знав, що робити.
З часом людина до всього звикає. Звичними тепер для Сашка стали і постійні звуки канонади та вибухи мін, втрати товаришів та не завжди комфортні умови проживання. Єдине, з чим змиритися практично неможливо, це постійна туга за рідними. Саме більше думав про те, що моя сім'я тут, і що як би там ніяк не було, піти звідти з передової, щоб, як кажуть, нащо воно тобі, там є кому стоять. Ні, треба, щоб кожен пішов і постояв, тому що у кожного є своє тут. Задумувався я про те, що сім'я моя тут, і я задумався про те, що через, наприклад, 5 кілометрів у когось теж тут сім'я є, і ніхто не хоче їх втрачати. Незважаючи на всі труднощі, хлопець намагається зберігати в собі оптимізм та вірить в краще майбутнє і українську державу. Анна Львова, Тетяна Іващук, Євген Мирончук. Новини Рівного. Восьмого квітня вранці команди пластунів зібрались у станиці на реєстрацію. Після цього колоною рушили центральними вулицями до парку Шевченка. Там відбулось урочисте відкриття та короткий молебень. На святкуванні зібрались більше 400 пластунів та членів їх родин з Тернополя та області. Це є традиційне таке святкування від дня першої пластової присяги, яка була складена 105 років тому в Львові в академічній гімназії. І від моменту, коли перші пластуни стали дійсними членами, тобто виконали базові вимоги, ми рахуємо, що це є день заснування Пласту. Відповідно, у нас сьогодні день народження, 105 років організації Пласт. В Тернопільській області Пласт так само відродився в 90-91 роках. От зараз організація обласна налічує десь понад 1000 людей. От вона в основному є в Тернополі і в районних центрах нашої області. Після церемоніалу відкриття відбулись активітети, у яких взяли участь 20 команд. Завдання були різноманітними: розгадування цікавих головоломок, переправи, стрільба зі зброї, вправи на співпрацю команд. Новачки теж розважались на квесті. Зі святом вітали пластунів представники влади та депутати. Коли відроджувався Пласт і коли дійсно пощастило мені долучитися до цього кола, нас було декілька десятків, можливо, декілька сотень. І, на жаль, пройшло декілька тих десятків років, вже більше як 20 років, і дуже мало пластунів сьогодні є у владі. І ми це, на жаль, відчуваємо. Тому я хочу побажати усім нам, щоб цей Пласт, наш Пласт, який відродився, який сьогодні налічує сотні і тисячі юнаків і юначок, щоб дійсно він приніс ту славу, заради якого кожен з нас сюди прийшов на цей світ. Щоб ми допомогли нашій країні стати дійсно вільною, незалежною. Я дякую всім пластунам за вашу активну громадську і життєву позицію, за вашу активну участь в житті міста. Впевнений, що саме Пласт є тою кузнею, яка кує майбутню еліту України, яка виховує справді патріотичну молодь. Я бажаю вам вдалого, успішного пластового року, гарного таборування, нових здобутків, нових перемог і нових досягнень. Слава Україні! Увечері відбулася запальна ватра, на якій юнаки співали веселих пісень, грали у цікаві ігри та конкурси. Учасники отримали свої відзнаки та нагороди. Писанкарство бере свій початок з часової давнини. Ми ніколи не дізнаємось, хто вперше розписав її це. Однак одне відомо достовірно – це були люди, які тонко відчували світ і могли розгадати його символи. Традиції передаються крізь віки. І сьогодні, напередодні Великодня, знавці з писанкарства влаштували майстер-клас по вулиці Кобилянській. Навколо майстрині писанкарки Наталі зібралось чимало дітлахів і дорослих. А все тому, що кожен хоче оволодіти технікою розпису писанки. Жінка розповідає, цим мистецтвом займається давно і передає його з покоління в покоління. Майстер-клас проводить разом зі своєю онукою. Яєчко крутиться, а лінія, олівчик наш працює. О. Майстриня розповідає, кожна писанка несе свою енергетику, тому людина повинна приступати до розпису не тільки з чистими руками, а й помислом. Розпис яйця – робота кропітка, для новачків займає близько години. Ми спочатку розписуємо на білому тлі, потім опускаємо в жовту фарбу. І так від фарби до фарби, від світлих тонів до більш темних, поки ми тло вже не зробимо таке, як ми хочемо.
Вважається, що писанки приховують у собі тисячолітні символи небесного світила, сонця, як іпостасі Божої, і вічного життя. Є оберегами від багатьох хвороб, від лиха, пожеж та блискавки, бо мають магічну силу. Це називається «Пащин хрест». Така писанка обов'язково повинна бути у кошику. У кошику повинна бути зафарбована, може бути з крапинками, може бути з хрестиками, з півмісяцем. Така писанка називається галунка. Її клали в кошик обов'язково, приносили освячену, клали в водичку, і всі дівчатка, які є в сім'ї, умивалися, всі дітки такою водичкою. Кажуть, що вона несе здоров'я і обов'язково красу. На майстер-клас спеціально прийшли учні 27-ї школи. Також завітали і дорослі, адже вчитись ніколи не пізно. Я стараюся, дуже хочу давно навчитися, але в мене ніяк не виходило. І я робила дома писанки, але зовсім не такі, а ці мені дуже подобаються і дуже хочеться навчитися. Інтерв'ю. Клас. Мені цікаво писати писанки. Орнамент означає, що тут намальовані лінії та квіточка. Пишіть писанку, радійте життю, даруйте її, освячуйте, кладіть свої кошики. Хоч одну, але зробіть свою. Є досить багато зразків, але ви проявіть свою творчість і зробіть свою домашню і неповторну писанку. Лілія Лоленко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Звичайно, урок біології для учнів перетворився у пошуки скарбів. Саме тут, на подвір'ї 24-ї школи, діти знайшли близько 1400 старовинних монет. Школярі пішли до старого дуба, аби набрати землі, а наштовхнулися на історичну знахідку. Ми копали землю на селі і почувствовали, що та тверде. Ми ударили туди і висипали, а там розбився глечик з старовинними монетами. 10 квітня на місце події одразу викликали істориків і поліцію. Знайдені монети передали правоохоронним органам. Згодом пошукові роботи продовжили історики і знайшли близько сотні монет. Але успішнішими за археологів виявилися діти. Знайдені монети датуються 20-30 роками 17 століття. На деяких монетах можна побачити портрет польського короля Сігізмунда III. І, відповідно, ми можемо припустити, що ці монети були карбовані Річчю Посполитій саме за правління Сігізмунда III. Можемо припустити, що серед монет зустрінуться і карбування його наступника Владіслава IV. Для нас найбільш цікаво, оскільки Владіслав IV став королем Річчі Посполитої, маючи до того посаду намісника Чернігівського. Тобто він безпосередньо управляв Чернігівським воєводством. Знайдені монети ночували у поліції, а вже 11 квітня їх передали співробітникам музею. Зберігався скарб у глечику, але він, на жаль, не зберігся. Самого глека ми не знайшли, тому що вони його розбили, як вони нам розказали, подумали, що вони уперлись в корінь лопатами, і трьома лопатами рубили цей корінь. От самого глечика нам удалось уже намного позже найти донышко. Мы подняли стеночки от этого глечика, небольшие фрагменты, и небольшой фрагмент венчика. Это верхняя часть этого горшка. За останнє десятиріччя у Чернігові це найбільша знахідка, стверджують історики. Школярі вже переказують один одному легенди про те, як скарб міг опинитися біля їхньої школи. Одні розповідають про розбійника Малія, котрий жив на пагорбі, інші – про таємну садибу. Жив колись один. Одна хата тільки була після революції. Тут жив один не зовсім чесний чоловіка. І хто сюди приходив, більше їх не бачили. І, мабуть, хтось, якийсь купець, або хто там, десь його притиснули, і він вирішив свій достаток заховати. А потім якісь обставини йому не дозволили його забрати, він так і залишився. Згідно із законом України, за несподівану знахідку шукачі скарбів можуть отримати винагороду від держави. Стаття 343 Цивільного кодексу України визначає, що особа, яка знайшла скарб, має право отримати 20% від його оціночної вартості. Причому цей скарб має бути
повному обсязі передані державі, оскільки держава має виключні права на скарб, що становить культурну цінність, а в даному випадку ми можемо це стверджувати, що цей скарб становить культурну цінність. За актом передачі скарбу, складеним поліцією та відповідними документами, особою, що передала скарб, є директор 24-ї школи. Відтепер на монети чекає реставрація, а працівників музею – опис кожної з них. Адже в ті часи могли виготовляти і підробки. Аби встановити точну вартість монет, знадобиться мінімум один рік. Надалі вони експонуватимуться в історичному музеї імені Тарновського. 12 квітня в стінах Слов'янського краєзнавчого музею відкрилась експозиція пам'яті поета-лірика Михайла Петренка. Біля строк найвідомішого вірша «Дивлюся на небо», символічна бандура, платівка виконавця Анатолія Солов'яненко, добірки творів «Рушник». Создавая експозицію, ми взагалі використовували ті предмети, які нам були подарені правнучкою Михаила Николаевича Петренко, Наталья Борисовна Шептин. Это вышитый рушник, которым мы гордимся. То есть это один из основных экспонатов экспозиции нашего музея. Вышиты слова «Дивлюся на небо, та й думку гадаю». Они неоднократно повторяются в нашей экспозиции, поэтому мы и акцентируем внимание именно на строчках нашего знаменитого земляка. 2017-й у Слов'янську об'явлено роком Михайла Петренка. До його 200-річчя запланована низка заходів. Поет-лірик вже давно став своєрідною візитівкою міста. Одначе остаточних доказів його саме слов'янського походження досі немає. Втім, краєзнавці зазначають, головне не місце народження митця, а та спадщина, що залишилась після нього. Оці дискусійні моменти, які на сьогоднішній день виникли, вони все ж таки будуть висіти, і їх треба розшукувати і приходить до єдиної думки. І дійсно, треба бажано знайти портрет Петренка, якого немає. І не знаємо точної дати місця народження Петренка. На повісті дня воно залишається, і будемо над цим працювати. Раніше Михайлу Петренку вже був присвячений простір у музеї. Наразі експозиція значно розширилась. Відтепер вона постійно діюча. Пасха – это для меня такой наиболее семейный праздник, который, как бы, с одной стороны, и религиозный, но в то же время он объединяет нас с семьей и дает тоже какие-то светлые надежды на будущее. Я очень хорошо отношусь к этому празднику. Я вот сейчас иду сегодня в храме, плащаницу выносят, иду поклоняться плащанице, и это замечательный, прекрасный праздник. Я традиционно в семье его буду отмечать и очень положительно к нему отношусь, потому что это христианский праздник, один из немногих, которые празднуют в нашей стране. Сначала пойдем в церковь, в Преображенский собор, а потом все собираются у нас, все дети, внуки. И отмечаем. Ну, это святой праздник, это очень важный праздник для нас, всех православных христиан. Ну, отмечать, естественно, в кругу семьи, на природе мы планируем. Настрій у нас такий двоякий. Знаючи перше, що наші хлопці, наші військовослужбовці перебувають там, на сході, де йде війна, звичайно, що і не дуже весело, не дуже приємно зустрічати тут вдома, знаючи, що наші хлопці там напередку. З позитивним, бо Великодне свято – це все-таки світле свято. Здається, що після цього дня все може змінитися. І лише позитивні емоції. Правильно. Якщо Богу дякувати, на нас не падають гради, то... А от хлопцям на фронті – біда. Обов'язково в церкву пойду, обов'язково пройду, ну, по традиції, весь ритуал. Це непременне условие. Поздравлю близьких, родних, поздравлю всіх, кого знаю, з цим великим днем. Це традиція. В нашей православной вере это непременно надо отмечать с семьей, как Рождество. Мамуля сегодня встала в 4 утра для того, чтобы запечь Пасхи, чтобы там все правильно поднялось. Поэтому ну, буду праздновать по-семейному. Не знаю, пойду в церковь или нет, но пасочки будем украшать, яйца красить. Мы всегда ездим к бабушке, но в этом году не получится, но я думаю, что семьей тоже очень хорошо отметим. Пасху будем покупать, его печь не умею совершенно, покупать буду. А так все, у меня дочка и сын, и четверо внуков. А так вот по-семейному и будем
Это вместе. Сходим, посвятим все. В церковь мы не ходим, мы просто соберемся дома, покушаем пасочку, побьем яйца, съездим к бабушке и все. Так каждый год, в принципе, в узком семейном кругу сидим дома и все. Я планирую утром сходить в церковь, ну, как все, конечно. Потом просто дома отдыхать. Скорее всего, велосипед, парк, свежий воздух. Семейный праздник, семейный. Дома, только, я же говорю, единственное, что катаемся на велосипедах. А так потом дома с родными. Дома – это домашний как праздник, а с хорошим настроением, чтобы все было хорошо, чтобы все было счастье, здоровья, удачи. Завтра будем печь пасхи. День пасочки. 100 грамм. Колбасочка, сальце, пасочка. Вне зависимости от того, что происходит в стране, мы должны праздновать Пасху. Это святой праздник. Обязательно сходим в церковь, в обязательном порядке. А потом придем и хорошо разговариваемся. Да, я обычно не праздную. Пасху в церковь не хожу. Обычно дома с родителями или с друзьями. На Пасху самое яркое солнце, самый яркий восход. Это я знаю, это мне, чем мой папа говорил. И поэтому рано утром встретить, вот пойти рано посвятить Пасху, встретить, как поднимается солнце, это самое лучшее. Святкувати будемо гарно. Підемо до церкви. На другий день поїдемо в село на цвинтар провідати батьків. Моїх батьків, чоловіків батьків, бо ми вже мій чоловік взагалі немає батьків, з дитинства немає з 5 років, і в мене вже нема. Потім прийдуть до нас діти. В колі тата, мами, жінки, дитини. І всіх хотів привітати, заступаючи Великоднем, побажати всього найкращого, а найперше, щоб закінчилась війна. І тоді Україна заживе як найкраще. Я найперше йду до плащаниці, бо то найперший обов'язок – віддати шану Господові нашому Ісусу Христу, помолитися. А свята Великодні теж, свята релігійні для того, щоб людина очистила свою душу, щоб прийшла святковим настроєм до церкви, а потім може трошки відмітити. Ну і хочу зустрітися з родиною, посвяткувати. Я кажу, але обов'язково піти до церкви і у церкві відмітити це велике свято. Бо це величне не тільки для мене, для родини, для нас, для України. Ну і з надією на краще, а головне на мир в Україні. З хорошим настроєнням. Замечательно. А як ви зазвичай святкуєте? З сім'єю, з мужем, з дітьми. До церкви йдемо і святимо все. І потім з цією сім'єю обідаємо та і святкуємо Різдво обов'язково в родинному колі. З яким настроєм зустрічають Великдень, звичайно, з хорошим в сім'ї, тому що я приїжджа, я їду додому, так більшість студентів. А звідки ви? Я з Івано-Франківська, галичанка. У вас там дуже багато традицій, напевно. Які традиції у вас є на Великдень? Взагалі одна з традицій – справляти Великдень вдома. В пасочці, як зазвичай, має бути хрін, яєчка, масло, ковбаска – все те, що забороняється їсти під час посту. Праздник отличный, потому что с детства так воспитан, Пасха – это наш праздник. Я уже декілька років, вже моя жінка робить сама Пасхи. Вона бере муку, бере дрожжі, бере там, що положено, там молоко, і робить, і сама, і ми не покупаємо ці Пасхи, які десь печуть там на яких етапах підприємств. Хоча нічого не маю проти, красиво роблять все. Настрій чудесний, все вже є, все заготовили. Ну, будемо сім'єю відмічати. От, пойдемо в церкву утречком, сходимо, посвятимо пасочки, от яєчки, там овощі візьмемо, огурчики, яблочки там. От, посвятимо, прийдемо, сразу стол накриваємо, садимося всі вместе. І огурчик обов'язково буде вінцом у нас. От, і, як говориться, в святой день вже можна причаститися. Пасха – это святой день, хороший, прекрасный. И это семейный праздник. Его нужно праздновать только в кругу семьи. Свечем пасочку, будем кушать с детками. Ко мне придет дочка с зятем и с внучком. Замечательным. Есть повод грустить, только радостное настроение. Весело. Приход новой жизни. Это всегда хорошо. С нормальным. Сходить в церковь, потом в кругу семьи, это все отметить и друг друга поздравить. Вроде праздник, да?
вроде бы все хорошо, так должно быть. И в то же время какие-то душевные неурядицы, они как бы мешают. С отличным, иначе не бывает, замечательно. Так как я переселенка, конечно, чуть-чуть по-другому. Но настроение все равно хорошее. Все-таки здесь тихо, атмосфера хорошая. В этом году не очень. Как-то все тяжело. Будем надеяться. Что-то лучше, как обычно. Как на Новый год. Нормальным настроением. Обычно встречаем, в церковь идем. Наверное, просто весело провести время, как-то встретиться с друзьями, с которыми не было возможности до этого встретиться. Просто увидеть родных и друзей.